При русі в темний час доби водій бачить лише ту частину дороги, яка освітлена фарами його автомобіля. У темряві особливо важко помітити на дорозі пішоходів, велосипедистів та гужовий транспорт. Тому і виникає необхідність зробити їх якомога більш видимими і помітними у темну пору доби. В місті Чернігові працює освітлення, тому пішоходів видно. А вже по трасах і в поселковій місцевості пішоходів не бачно. І тим паче, що одяг наших пішоходів, він має темне забарвлення. Стане у пригоді і звичайний ліхтарик. Та все ж, значно краще у темряві буде видно флікер. Це такий світоповертаючий аксесуар, виготовлений зі спеціального матеріалу, який не розсіює світло, а відбиває його. Завдяки цьому у світлі фар водій автомобіля помітить пішохода зі значно більшої відстані. Водій при ближньому світлі фар побачить світлоповертач на пішоході на відстані 150 метрів. Якщо ж буде вимкнено включено дальнє світло фар, то відстань, через яку водій побачить пішохода, вона збільшується до 400 метрів. До того ж, такі світлоповертаючі аксесуари зовсім недорогі. Наприклад, цей рукав обійдеться гривень в 10. Вдягається на руку. Ось таким. І можна сказати, вони універсальні як для чоловіків, так і для жінок. Для пішоходів це можуть бути стрічки. Вона закріплюється на руку, на зовнішній одяг в зручному місці. Ще один спосіб позначити пішохода або велосипедиста в темряві – це вшиті в одяг або взуття шматочки тканини зі світлоповертаючою поверхнею. Виробники одягу та рюкзаків вже давно попіклувались, аби на їхній продукції були такі світловідбиваючі вставки. Наприклад, на цій куртці такі смужки на спині, а на цій – на рукавах. А ще в темряві велосипедист буде помітнішим, якщо на ньому буде куртка яскравого кислотного кольору. На кросівках світловідбиваючі елементи можуть бути попереду і позаду або ж по боках. І коли людина біжить, то вона рухається, а рухомі якісь об'єкти, вони зором помічаються краще, тому у водія зразу це акцентує його увагу. Аби водій автомобіля міг вчасно побачити велосипедиста на дорозі, ровер має бути обладнаний мінімальним набором світловідбиваючих елементів, так званих катафотів. Це білого кольору світловідбиваючий елемент попереду, тоді коли машина їде на зустріч і бачить білий маячок відбиваючий, то вони знають, що це велосипедист рухається їм на зустріч. Ззаду червоний маячок і по боках оснащені катафоти оранжевого такого кольору. І тоді, коли водій бачить оранжевий колір, то він розуміє, що велосипедист їде якимось курсом не прямо на зустріч, не від, а якось під якимось кутом. Катафоти мають бути не лише на велосипеді, а й на шоломі. Ось тут ми бачимо червоні елементи на потилиці. Також можна прикріпити під сидіння додатковий маячок, що світиться червоним. Але пластикові катафоти надійніші, бо світло від них постійне і не блимає. У темну пору доби обов'язково використовувати ліхтарі, освітлювальні фари, так звані, які б освітлювали дорогу велосипедисту, щоб він не вскочив в яму якусь, щоб він помітив своєчасно інший велосипед, чи, наприклад, людину, яка рухається, чи автомобіль. Як бачимо, повністю споряджений велосипедист у темряві при світлі фар світиться так, що важко не помітити на дорозі. Такими ж світлоповертачами, як для велосипеду, можна обладнати і гужовий транспорт. На гужовому транспорті так само повинні бути закріплені світлоповертаючі елементи червоного кольору позаду. Восени світлоповертаючі елементи стануть у пригоді не лише у темряві, але і вдень. Особливо, коли на вулиці густий туман. Державтоінспекція Чернігівщини радить пішоходам та велосипедистам у темну пору доби використовувати світлоповертаючі засоби безпеки. Особливо забезпечити такими елементами дітей. Ваше життя – це найвища цінність. Бережіть себе!